Мої вітання, це програма «Громадський контроль». І сьогодні у нас у гостях Вікторія Тимчук, головна епідеміологиня Закарпатської області. Вітаю вас. Тема надзвичайно важлива і цікава, тому що буквально всюди вже новини про те, як де-не-де в різних областях різні захворювання все ж таки фіксуються як спалахами. І маємо знати, яка ситуація на Закарпатті, як себе оберегти. Гепатит А, кір, скарлатина і багато інших захворювань, новий штам коронавірусу. Тому сьогодні така у нас буде з вами тема. Давайте почнемо з того, наразі, які захворювання саме зараз на своєму піку, от осінь-зима. Ну, всі інфекційні захворювання мають свою сезонність. Тобто це характерне підвищення кількості випадків певну пору року. Якщо ми говоримо зараз за такий осінньо-зимовий період, то, звичайно, це є гострі респіраторні інфекції, грип, в тому числі COVID-19, оскільки зараз уже COVID-19 не є особливо небезпечною інфекцією, його віднесли до розряду ГРВІ, тому ми моніторимо його в якості якби респіраторної такої звичайної інфекції. Плюс ми розуміємо, що зараз у нас ще триває ускладнення епідемічної ситуації з гострого гепатиту А вірусного, яке для Закарпаття не є якоюсь такою новою інфекцією. І тут, крім сезонності, для цього захворювання характерна ще циклічність, тобто підйом захворюваності через певну кількість років, да, певними періодами. Ну, це такі основні захворювання. Ну і плюс, звичайно, що активізуються ті інфекційні хвороби, для яких характерно повітряний механізм передачі. Ми ж розуміємо, що зараз всі перебувають в закритих приміщеннях, десь не провітрюється в громадському транспорті. І, звичайно, що це все створює додаткові ризики до поширення таких інфекцій. Окремо в нас ще є група вакцинокерованих інфекцій. Для них, в принципі, ну, якби не дуже характерна сезонність, для них більше має вплив те, наскільки населення імунізоване і захищене від того чи іншого захворювання. А взагалі хочу відмітити, що після пандемії COVID-19 у нас кількість інфекційних захворювань зросла, і я не вважаю це чимось, що виходить за межі норми, оскільки якщо ми рівняємо 2018-2019 рік, і якщо ми рівняємо 2022-2023, то звичайно, показники у 2022-2023 нижчі. Якщо ми рівняємо 2020-2021 і 2022-2023, то так, у нас є ріст захворюваності. І хочу відмітити, що дійсно, коли почалася пандемія, були введені такі жорсткі протиепідемічні заходи, не працювали школи, не працювали організації, тобто не було де реалізовуватися цим збудникам, і домінував ковід. Зараз у нас потроху ми фіксуємо збільшення кількості інфекційних захворювань. І якщо, до прикладу, за 10 місяців 2023 року ми зафіксували 2788 випадків. Саме коронавірусу? Ні, чи взагалі? Це взагалі інфекційних захворювань без грипу, ГРВІ. Це типу кишкові, туберкульоз, вірусні гепатити, вакцинокеровані інфекції. Тобто це без ковіду, без ГРВІ. То аналогічний показник, аналогічна цифра, до прикладу, у 2019 році було 4127 випадків. Угу. Тобто все відносно. Якщо рівняємо до пандемічних часів, так, маємо ріст. Якщо рівняємо до такої фонової захворюваності, можемо сказати, що наразі ситуація є керованою. От, наприклад, про гепатит А ви сказали, що не тільки сезонність, правильно, а і якось можна по рокам вирахувати. Тобто цей спалах, який зараз фіксують в Україні, він був цілком прогнозованим. Чи він навіть не є таким високим? Кожний регіон має свою циклічність. Тобто для кожного регіону характерна та чи інша циклічність під процесу. Це залежить від того, скільки накопичилося осіб, які не мають імунітету. І скільки перехворіло в останнє, скажімо так, ускладнення епідемічної ситуації. Якщо ми говоримо про Закарпатську область, то це 12-13 роки, коли було зареєстровано там більше ніж 1600 випадків за один рік. І, в принципі, ми очікували десь приблизно у 22-му році початок, тобто, але він потроху-потроху випадки збільшувалися. Але ми не можемо це класифікувати як спалах, тому що воно не одномоментна велика кількість. Воно потроху розтягується в часі, і цьому сприяє, скажімо так, комунальний благоустрій,
тобто немає централізованого водопостачання, централізованого каналізування, і відповідно інфекція дуже легко може поширюватися власне в таких дворогосподарствах. Якщо говорити про ковід, то відмічаємо, що дійсно фіксують нові штами, але в принципі кількість захворювань не зростає. Чи можемо констатувати, що це повністю заслуга того, що населення вчасно імунізувалося? Це, звичайно, мало дуже великий вплив на поширення збудника. І у будь-якому випадку збудник має забезпечити своє виживання у в природі, в навколишньому середовищі. І, відповідно, коли є багато перехворілих, коли є імунізація, то він оцими своїми мутаціями, то він якби забезпечує собі циркуляцію серед населення. Але це збудники ринкові, і вони по типу як вірус грипу, вони схильні до мутації, і кожного року, як ми бачимо нові штами вірусів грипу, так само ми будемо ловити нові штами COVID-19. Єдина відмінність, що є ті штами коронавірусу, які не викликають занепокоєння Всесвітньої організації охорони здоров'я. До прикладу, як Омікрон тепер уже, або Еріс, оцей останній мутований штам, який, до речі, також був зафіксований в Закарпатті. Ось інші штами, які навпаки зараз з'являються, до прикладу, Пірола, ВОЗ якби прицільно моніторить ситуацію по кожній країні, тому що він уже може викликати більш важкий перебіг. Більш небезпечний. Так, більш небезпечний, більш навантаження на систему охорони здоров'я. Тобто ВОЗ радить за ним прицільно спостерігати. От коли готувалися до ефіру, ми виставляли віконечко, де нам багато питань писали, і дуже багато від батьків було питань саме про вітряну віспу. Я особисто не бачила ніде збільшення саме зараз цього захворювання. Можливо, це пов'язано з тим, що почався опалювальний сезон в садочках, школах. Дійсно, можливо, щось не провітрюють. Хтось один прийшов, захворів, і вже якось, можливо, воно так пішло. Бо питають нас, що чи не буде з цим пов'язано карантину. Я то розумію, що напевно не буде, тому що немає таких якихось спалахів величезних. Ну, вітряна віспа, вона звичайно притаманна і характерна для все ж таки дітей молодшого віку, це до 4 років, і ну, це в принципі це хвороба садочків в такому. Крім того, що холодна пора року, можливо, десь немає тих умов провітрення, не забезпечені, мусимо зважати на повітряні тривоги. Тобто під час повітряних тривог, які ну зараз останнім часом є такі досить тривалі в часі, діти перебувають всі в одному приміщенні. І якщо раніше, до прикладу, дитина, яка там має захворювання на ту чи іншу інфекцію, яка передається повітряним шляхом передачі, то вона контактувала тільки з групою, з класом, то зараз, якщо ми говоримо про садочки, школи, такі діти, вони контактують практично з усім садочком, з усіма дітьми. І це є додатковий ризик щодо поширення. І нам дуже важко стримувати саме в таких умовах поширення інфекції. Але ми розуміємо, що безпека є на першому місці. І, звичайно, на місцях епідеміологи спільно із керівниками закладів освіти, вони приймають рішення щодо того, як зробити умови перебування дітей, по-перше, максимально комфортними, по-друге, максимально безпечними. Тут просто напрошується питання про те, що війна внесла свої корективи безумовно. А чи внесла вона свої корективи саме в роботу з імунізації? Тобто ми знаємо, що є мобільні бригади, так і тому подібне. Чи зараз якось є з цим проблема? Ну, повітряні тривоги, там бригади повинні звертатись, так і їхати, напевно, на якусь базу, чи як це відбувається? Чи внесло це якісь труднощі? Воно навіть не труднощі в плані організації вакцинального процесу. Ми стикнулися на початку війни з тим, що дуже багато внутрішньо переміщених осіб з'явилося в Закарпатській області. Про частину ми знали, про частину ми не знали. І відповідно, ми повинні були забезпечити імунізацію не тільки закарпатців, а й тих українців, які тимчасово перебували на території регіону чи вирішили залишитися тут. Тобто, на початку це було з'ясування
кількості внутрішньопереміщених осіб, де вони розміщуються, чи це є центри якісь, чи це є приватний сектор. До слова, хочу сказати, що більшість внутрішньопереміщених осіб, вони досить проактивні, вони самі шукали амбулаторії, сімейних лікарів, самі зверталися за послугами з імунізації, і ми нікому не відмовляли. Вакцини на той час було в достатній кількості для того, щоб забезпечити вакцинацію не тільки наших діток і дорослих, але і тих, котрі бажали це зробити. Звичайно, мобільні бригади працювали тоді в центрах ВПО для того, щоб люди не приходили в амбулаторії. Ми якби забрали всі бар'єри максимально і з'ясовували імунний статус, відповідно, і вакцинували. На місцях, так. На місцях, так. Це було доволі зручно. І практично весь 22-й рік у нас тривали такі процеси. Наразі є дуже небагато центрів, в основному зараз і там в більшості вже області, наші люди так. вакциновані. Так. І зараз у нас вакцинація змістилася більше на пункти щеплення. Всі вже познайомилися з лікарями, всі вже налагодили зв'язки. Хто хотів, той уклав декларацію з сімейним лікарем Закарпатської області. Хто не має бажання цього робити, він може звернутися за медичною допомогою і він її отримує. Відповідно, отримує послуги з імунізації. Тобто в Закарпатті от трошки така інакша була проблематика. Ну, наші пункти щеплення всі працюють, тобто у нас немає розрушеної інфраструктури, як, на жаль, в регіонах, в деяких регіонах України. У нас немає такого відтоку медичних працівників, тобто в більшості вони залишилися, вони продовжують виконувати свою роботу. Тому, власне, організацію вакцинального процесу нам вдається втримувати. Ще одне небезпечне захворювання – кір. Як ситуація з кором на Закарпатті? З початку року система епіднагляду, котра працює, і я вважаю, працює доволі ефективно, скажімо так, зареєструвала 3 випадки підозрілі. Значить, в одному випадку ми діагноз підтвердили, 2 випадки у нас як відхилені, ми лабораторно його не підтвердили. Звичайно, ми очікуємо на прогнозоване також підвищення кількості хворих, але для того ми вже трошки підготувалися, тому що у 2023 році була впроваджена так звана кетчап-вакцинація, тобто наздоганяюча. Це ці діти, які чи з причини пандемії, чи з причини війни, вони не змогли отримати своє щеплення. Тобто це є по календарю в рік і в 6. Тобто наша цільова аудиторія були діти від 2 до 17 років для першої і другої дози. І в нас досить непогані результати цієї кетчап-кампанії. І ми займаємо Закарпаття одну із лідеруючих позицій, в принципі, в Україні. Ну, що для Закарпаття так не дуже характерно, бо не дуже ми любимо вакцинуватися. Тобто, якщо говоримо в цілому, то від кору у нас наразі захищено 73% дитячого населення. Це віком в 1 рік. Якщо ми говоримо про 2 роки і старше, це 85%. Відсотків і в 6 років 75% дітей вже захищені, і це ще не кінець року. Тобто ми ще маємо в запасі, по суті, ще один місяць, щоб трошки покращити показники. В цьому плані інша у нас проблема – проблема з населенням. Тобто хтось приїхав, а хтось поїхав. Хтось перебуває за кордоном, але має декларацію в Закарпатті, в Україні. Тобто стояла дуже велика така кропітка робота, щоб з'ясувати, хто де знаходиться, і, власне, запланувати. Тому що зараз, по суті, ми не маємо знаменника. Ми не маємо точної цифри, на яку розраховуємо наші коли показники. Розраховуємо. Звичайно, так. От якщо говорити про кір, ну ніхто не міг не помітити інформаційну кампанію, яка розгорнулася на Закарпатті. І я думаю, що це і стало чинником, який, знаєте, так наголошував людям кір, воно десь на слуху було, люди йшли вакцинуватися. А як гадаєте, чому раніше такої ситуації не було, як зараз? От зараз у нас лідируючі позиції, раніше з вакцинацією були проблеми. Чому так? Я навіть просто пам'ятаю, коли я ходила до школи, так нас роздавали ще, батьки мали підписувати дозволи, а я не даю дозвіл. А чому? А просто. Тобто якось зараз це більше контролюється, можливо?
Більш такі масові стали кампанії з комунікації. Перша така, ну, за мій досвід професійний, така комунікаційна кампанія величезна, це була вакцинація від COVID-19. Дійсно були затрачені такі колосальні ресурси, і в Закарпатській області, зокрема. Тобто ми брошури, ліфтети, передачі, сюжети. Тобто це було дуже, дуже на популярно слуху. На слуху. Друга кампанія – це був поліоміеліт. Оскільки в Закарпатті був зареєстрований другий випадок, на Закарпаття всі дивилися як на такого амбасадора, котрий повинен своїм прикладом показати, як повинні працювати інші. По поліоміеліту у нас також дуже непогані результати, незважаючи на те, що початок кампанії був в лютому, і, по суті, ми працювали практично 3 тижні до 24 лютого. І всю оцю кампанію поліо ми якраз працювали, коли почалася війна. Але все рівно ми досягли дуже хороших результатів. Також ми є одні з найкращих в Україні, це дуже тішить. І тут ми також застосовували проактивний підхід. У нас була створена в Закарпатті така координаційна група, котра складалася із медійників, із представників місцевого самоврядування, із представників ЮНІСЕФ, епідеміологів, котра їздила, зустрічалася. Це були представники релігійних спільнот, представники громад, це були представники груп ризику, в тому числі ромське населення. Тобто ця робота тривала як із вакцинації від COVID-19, так вона тривала по вакцинації від поліоміеліту. І отой досвід, який ми отримали під час тих двох вакцинальних кампаній, дозволив нам провести, на мій погляд, непогану кетчап-вакцинацію. І, власне, комунікацію, хоч ми розуміємо, що зараз це не топ-тема. Вакцинація, захворювання, ковід – це не є топ-тема. Є інші теми, на які більше звертають увагу у медійному просторі. Ну, але тішить, що люди не забувають про своє здоров'я, так і дбають про нього надалі. Вже ми на порозі зустрічати зиму. До чого тут варто населення себе підготувати? Як можливо далі слідкувати за своїм здоров'ям? Від яких захворювань особливо вберегтися? По-перше, треба вберегтися від тих захворювань, які можна профілактувати. Тому що я твердо переконана, що краще вакцинуватися і не хворіти, чим хворіти, і не знаючи, чим ця хвороба закінчиться, і як довго вона буде тривати, і які ускладнення будуть чи не будуть. У нас є, згідно нашого календаря вакцинації, 10 інфекційних захворювань, які держава гарантує профілактику через те, що безкоштовно надає вакцини. Тобто це є туберкульоз, це гепатит Б, це є кірпаротит краснуха, це є поліоміеліт, дифтрія, правець, кашлюк і гемофільна інфекція. Відповідно, є в нас календар щеплень. Тобто від деяких інфекційних хвороб ми закінчуємо вакцинацію в дитячому віці, від дифтерії правця кожні 10 років. На жаль, серед закарпатців це не є популярна вакцинація. Вона була популярна тільки тоді, коли ми в 2019 році зареєстрували дифтерію. Було багато випадків тоді в іноземних студентів, і на хвилі такого інформаційного висвітлення тоді за 2 тижні вакцинувалося в Ужгороді більше людей, ніж вакцинувалося за практично 10 місяців. Почали переживати. Звичайно, тому про це не слід забувати, тому що дійсно дифтерія, правець – це такі інфекції, від яких ми повинні підтримувати імунітет. Тобто того, що було в дитинстві, недостатньо. І, звичайно, є в нас інфекційні хвороби, які профілактика яких вакцинація вважається рекомендованою або за станом здоров'я. Це, по-перше, грип рекомендована, COVID-19, це є вітряна віспа, до речі, є вакцина, це ротавірусна інфекція, тому що вона нікуди не зникає і вона поширена в організованих колективах, до речі, в садочках дуже часто. Це і папіломовірусна інфекція, це і гепатит А, який характерний для Закарпатської області. Тобто максимально, якщо є бажання, є можливість, чим більше інфекцій профілактується, тим краще.
тим менший ризик захворіти. Тим менший ризик захворіти, тим менший ризик отримати ускладнення після захворювання. Тобто, в будь-якому випадку вакцинація нас захищає. Дякую вам дуже гарно за те, що розповіли, за те, що роз'яснили. Сподіваюсь, ми спонукаємо населення ще більше дбати про своє здоров'я. Можливо, наостанок нашим глядачам хочете щось побажати? Я бажаю дійсно думати про себе, думати про своїх близьких, про своїх дітей і, відповідно, по-перше, робити все для того, щоб не захворіти. Дякую вам дуже гарно. Це була програма «Громадський контроль». Всім дякуємо за увагу. Залишайтесь з улюбленим телеканалом «М-студіо». Бувайте!